У квітні 2020 року Хустською районною радою було оголошено конкурс на заміщення вакантної посади керівника Центру первинної медико-санітарної допомоги. Вже понад рік установа працює без керівника. Є надзвичайна нагальність і необхідність все ж таки визначитися з особою, яка очолить цей орган і буде впроваджувати і реалізовувати ті всі зміни і виклики, які сьогодні стоять на порядку денному. За словами депутата Хустської районної ради, у зв'язку з карантинними обмеженнями проведення конкурсу двічі доводилося перекладати. Ми знаємо, що є постанова Кабінету міністрів України, яка на період впровадження карантину забороняє проводити будь-які конкурси. І, власне, минулого тижня нами було перенесено в чергове засідання конкурсної комісії з розгляду документів, претендентів, які подали свої заявки на участь у конкурсі. Заявку на участь у конкурсному відборі подало 5 претендентів. Однією з обов'язкових вимог для заміщення посади – стаж керівної служби не менше одного року. Такі вимоги, я би хотів наголосити, що такі вимоги передбачені постановою Кабінету міністрів України, наказом Міністерства охорони здоров'я, і комісія жодним чином не порушила конституційні права, гарантовані до учасників конкурсу. Назарій Павлій каже, одразу після завершення карантинного періоду в Україні рішенням учасників комісії буде призначено нового керівника Центру первинної медико-санітарної допомоги. І таким чином нова людина приступить до своїх обов'язків.